що таке вести бізнес в Україні з юридичної точки зору. Всі деталі та нюанси я розказую в цьому відео. Тому, якщо тобі це цікаво дізнатися, обов'язково дивись це відео до кінця, бо саме в кінці відео ти дізнаєшся найцікавіше. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Допомагаю з будь-якими питаннями, що стосуються господарської бізнес-діяльності. Тому, якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал та слідкуй за моїм блогом. А якщо ти хочеш отримувати індивідуальну консультацію, то ти можеш її замовити за допомогою контактних даних, що є тут на відео, або знову ж таки на моєму сайті. Для того, щоб вести бізнес в Україні, як і в будь-якій іншій цивілізованій країні світу, зрозуміло, що його потрібно зареєструвати і таким чином легалізувати. Є декілька причин, чому потрібно зареєструвати твій бізнес. Перша причина, якщо ти, наприклад, торгуєш товарами і твій бізнес не зареєстрований, то весь твій товар може підлягати конфіскації, а також можуть нарахувати сплату податків, штрафів та зобов'язати все це сплатити. Якщо ти надаєш послуги, то очевидно, що тебе зобов'яжуть доплатити податки, а також сплатити штрафні санкції. Крім того, ти не зможеш відкрити, наприклад, візу в якусь цивілізовану країну світу, або відкрити депозит, чи нормально купити великий об'єкт нерухомості. Крім того, якщо твій бізнес не зареєстрований, тобі буде дуже важко залучити в нього різного роду інвестиції. Наприклад, залучити якогось партнера, залучити інвесторів, які залучають кошти, або отримати кредит. Все це без реєстрації фактично неможливо. З цих декількох обставин вже зрозуміло, чому бізнес варто реєструвати. Якщо ти не думаєш про реєстрацію, то скоріш за все в тебе не бізнес, а якесь ремесло. До речі, про те, як зареєструвати бізнес, я часто знімаю на своєму каналі і розказую. Запрошую тебе переглянути ці відео. Вже коли ти зареєстрував свій бізнес і займаєшся ним, тобі потрібно його захистити від зовнішніх факторів. Власне, такими факторами є проведення перевірок контролюючими органами. Я підготував спеціальну брошуру «Топ-10 порад для захисту бізнесу від перевірок». Залишу посилання для того, щоб цю брошуру можна було завантажити, внизу в описі під відео. Заходиш та на свій емейл отримуєш брошуру. Власне, найпопулярнішими формами здійснення бізнесу в Україні є ФОП – фізична особа-підприємець та ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю. Я надаю комплексні послуги щодо обслуговування будь-якого виду бізнесу. Крім того, часто знімаю відео з безкоштовними юридичними консультаціями про те, як робити бізнес. Якщо тобі цікаво отримати якусь юридичну допомогу, то можеш контактуватися зі мною за допомогою контактних даних на відео або на моєму сайті. Розібравшись із реєстрацією бізнесу, виникають два наступні питання. Перше – це відкриття банківського рахунку, а друге – це оформлення електронно-цифрового підпису для того, щоб зручно було здавати і вести звітність. Власне, зі всіма цими питаннями я також допомагаю. Куди в тебе є фундамент для того, щоб ти вів бізнес, а саме це зареєстрована компанія, отриманий електронно-цифровий підпис, отримані відповідні банківські рахунки, то виникає багато інших нюансів та деталей. Перше – це як отримувати гроші від клієнтів. Які первинні документи та договори взагалі тобі потрібно? Як правильно наймати чи звільняти працівників? Що робити, якщо на твій бізнес подали в суд? Які податки платити? Як не переплатити надмірну кількість податків? Чи потрібно тобі ліцензію? Та багато інших нюансів та деталей. Власне, зі всіма цими питаннями може допомогти розібратися юрист. Ну і я, зокрема, надаю повністю всі ці послуги. До речі, рекомендую тобі переглянути відео, що є на моєму каналі «Топ помилок, які роблять фізичні особи-підприємці». Для того, щоб застерегтись і не робити таких помилок, переглянь це відео і будеш в курсі. Крім того, під час здійснення бізнесу можуть виникнути, наприклад, такі проблеми і непорозуміння юридичного характеру. Наприклад, ти звільнив працівника, а він судді оскаржує свої звільнення. Або, наприклад, ти з партнером не можеш поділити долі в бізнесі. Або, наприклад, клієнт повертає товар і ти вважаєш, що це неправомірно. Потрібно змінити адресу бізнесу, назву бізнесу, якось захистити свій бізнес, бренд бізнесу. Власне, зі всіма цими юридичними питаннями я повністю і в комплексі допомагаю. Далі у відео ще цікавіше. На жаль, не кожен український бізнес є успішним і інколи його потрібно закрити. Власне, я в комплексі допомагаю закрити будь-який бізнес, наприклад, ФОП, ТОВ, ПП чи будь-яку іншу організаційну правову форму. Крім того, на моєму каналі вже є відео про те, як закрити фізичну особу підприємця покроково, а також вже зовсім скоро вийде відео про те, як закрити товариство з обмеженою відповідальністю. Тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити це відео. Як я і обіцяв на початку відео, найцікавіше в кінці. Власне, наскільки ти зрозумів, що питань у бізнесменів юридичного характеру виникає досить багато. Постійно наймати якогось юриста на одноразові послуги теж не вигідно. Тому я спеціально для тебе розробив таку послугу, як юридичний абонемент.
Для того, щоб це замовити, можеш контактуватися зі мною, і я тобі повністю все розкажу. Ти завжди зможеш бути зі мною на зв'язку, і, власне, я буду тобі надавати послуги і поради. Сподіваюсь, тобі із цієї юридичної консультації стало зрозуміло, що таке вести бізнес в Україні. Тому обов'язково постав цьому відео лайк. А також, якщо в тебе є якісь запитання, крім цього, пиши їх в коментарі, я завжди на все відповідаю. Підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, розкажи про це відео та мій канал своїм друзям, а також переглянь багато цікавих відео на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.